Гарного вечора, мої друзі. Сьогодні знову коротенький етер, бо то треба, щоб згуртуватися навколо якоїсь конкретної конкретного способу донесення інформації. Я сьогодні хочу вам сказати про те, що існує невеличкою такою інструкцією по відношенню до наших, до Ташбаївського руху, до Української народної армії. От, я хочу, щоб ви звернули увагу на декілька важливих речей, які маємо бачити, проясняти, розуміти і відповідним чином себе вести. Зараз на наших теренах відпрацьовується така досить інтенсивна інформаційно-психологічна атака, я сказав би навіть диверсія, яка спланована і яка в основному зв'язана з однією тезою, яка зараз відпрацьовується, це теза розочарування в лаках. Тобто сценарій цієї технології заключається в тому, що на конгрес їдуть люди, які пасіонарні, які дуже активні, які насправді викликають довіру, які достатньо активно себе ведуть, які зачаровані, які взагалі вірять і т.д. Після цього всього, коли все це відбувається, вони приїжджають сюди і далі починають іншу фазу відпрацьовувати, це фазу тотального, тяжкого, психотичного, істеричного, психотичного розчарування. От, і розчарування в Ташбаєві, і в Конгресі, і в конгресменах. І всьому, і в даному випадку зрозуміло, що перше, що вони починають робити, це розгортати терени інформаційного простору, фейсбучного простору і так далі, для того, щоб виразити свій тяжкий сльозами, з емоціями, довгими тривалими дискусіями, оповідями, розповідями і так далі, про те, яким є їхнє тяжке їхнє розочарування. В даному випадку зрозуміло, що людина, яка розочарована, вона їде в Харків чи десь там у Франції, і коли тихенько її питаю, я чого ти не приймаєш участі, все, ну, знаєш, там у мене якісь свої. Не зовсім до порозуміння, там, чи Ташбаєвим, чи з ким остальним, ну, знаєш, я якось так, ну, собі розочарувався і так далі. Але це розочарування на всю Івановську, на весь світ, на весь інтернет на... і так далі. Знаєте, що це не розочаровані люди. Це люди, які спеціально відпрацьовують зараз технологію розчарування, намагаючись так чи інакше втягнути людей, які примикають до нашого руху, примикають Українську народну армію, примикають до Ташбаївського руху, до президентського руху, по відношенню, вони намагаються втягнути в розчарування як свідки. Тому що психологічно людина, яка була, яка працювала, яка бачила, яка була зачарована, і так далі, так, яка була авторитетною, так, яка була так чи інакше якимось лідером думки, лідером якоїсь тези, і так далі. І раптом вона так катастрофічно розочарувалася, ох, які для цього є дуже капітальні причини в Ташбаєві, в самому задумку і так далі. Там, ну от дивіться, бачите, які розочаровані люди. Це технологія. І це один із етапів тої психологічної спецоперації, яка активно зараз відпрацьовується на наших теренах. Друга частина цієї операції робиться через іншу агентуру, яка є в наших уже середовищі. Ці люди потаємно, тихенько спілкуються в основному з конгресменами, з іншими людьми, які є системоутворюючим в нашому русі, і так далі, і підходять до того, щоб повідомити секретну і якусь таку дуже потаємну інформацію про Ташбаєва, про закордонні частини Української повстанчої армії, про Юрія Заболотного, про тих, що там десь щось відбувається. І вони такі відверті, такі відкриті. Вони тільки говорять, щоб ви нікому не розказували. Це технологія. Вони хочуть
хочуть відколоти, розочарувати, так і розділити кулак конгресменів. Вони хочуть налаштувати всіх проти всіх, вони хочуть розочарувати людей, так? І якщо опора цього руху, конгресмени, будуть так чи інакше дисоційовані, роз'єднані, розочаровані, так, не згуртовані і так далі, то зрозуміло, що найголовніша енергетична сила, генератор цього руху, буде ослаблений, а можливо, навіть і знищений. Тому друга психологічна, так, диверсійна мішень це конгресмени. Так? Це конгресмени. Ідея тут, так, розочарувати, вивести, так, ізолювати всіх конгресменів, а тих, хто готовий працювати, так, хто не зовсім розуміє, чи якось це, пустити в гру для того, щоб ці конгресмени стали рупорами і приєдналися до Старівєрова і Саука, так, як основної групи, яка зараз відпрацьовує цю операцію на вершині айсбергу, бо знаєте, що за цими людьми стоять ті, які спланували цю операцію, які зараз так чи інакше намагаються відпрацювати її на наших теренах. Третя, це технологія гнилого оселедця по відношенню до самого Ташбаєва. Тобто розвивається ідея, формується насмішка, формуються такі метафори, там святий трак, там ідея гомосексуалізму, дискредитаційна така модель, і так далі. Так чи інакше намагаються карикатизувати, тобто створити карикатуру із самого Ташбаєва і створювати ідею клоуна. Тобто всячески розвивати тезу, що Ташбаєв ніякий не є серйозний лідер, він зовсім не є людиною розумною. Ну, дехто каже навіть шизофренік там, і так далі, що ця термінологія зрозуміла і ясна, для чого вона. Так? Але і ця людина не має освіти, і ця людина має якісь там не ті корені, які треба. І ця людина не створила ніякої особливої ідеї, ідеології, ніякого плану. І те, з чим приїхав Ташбаєв на конгрес, це дурничка, а якісь там легковірні люди, які не зовсім при тямках потеліпалися на ту Прагу, і щось там в тій Празі прийняли їх, і самі не знають, що вони приймали. І так далі, і так далі. Всі ці конкретні тези сплановані. Вони працюють в рамках інформаційно-психологічної спецоперації проти нашого руху. Так? І ідея Рустам Ташбаєв клоун, так? Це ще одна ціль, мішень, так? Яка зараз активно відпрацьовується на наших теренах. Тобто, три. Розочарування тотальне, від'єднання, роз'єднання конфлікт конгресменів і дискредитація Ташбаєва. Нам зараз на сторінки на Фейсбуці лошать ботів. Коли ви бачите, що вам друзів, стільки друзів, друзі, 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 друзі. І коли ви бачите, що приходить вам сторінка, там написано якийсь чоловік і проімітована сторінка. В ній обов'язково буде друзі, в друзях наші, всі ви будете пізнавати. Наше обличчя буде написано бубенчик президент і так далі. І людина, вроді би, там якісь там виложені певні матеріали такого критичного против це імітація. Ви маєте розуміти, що це імітація, це положений бот. Це комп'ютерна програма, яка має примітивний штучний інтелект, тому що наполовину зараз уже штучний інтелект дорівнює людському, і ви не можете і не відрізнити. Спілкуєтеся з людиною чи ні, якщо річ іде про Google, про Apple. Але в даному випадку це на простій елементній базі, це проста комп'ютерна програма, яка має елементи штучного інтелекту, в яку закладені відповідні дискримінаційні слова, прості предикати, і вона крутить всі цими словечками. Ви легко перевірите, людина це чи бот, якщо ви переведете її, цю людину, в поле. Компліментарного і позитивного відношення. Скажіть,
Я тебе кохаю, я тебе люблю. Ти самий суперовий чоловік або сама суперова жінка, я подарую тобі квіти. От ми з тобою будемо говорити про небо, ми з тобою будемо говорити про море і так далі. І ви побачите, ця програма буде перед вами крутити те, що вона запрограмована. Ти бидло, ти худобина, ти гівно, ти непотріб, ти ташбаївський прихвостень, ти. І пішло, понеслося. Чому? Тому що vocabulary, тобто словниковий запас і всі ці моделі, і так далі, все воно не направлено зовсім на те, щоб з вами спілкуватися. Воно направлено на те, щоб вивести вас із рівноваги, для того, щоб вдарити по вашій гідності, для того, щоб знищити ваше его і привести до синдрому щезнення его. І найбільше це створити інформаційно-психологічну деморалізацію руху. Основна ідея роботи ботів – це знищення морально-психологічної атмосфери і клімату руху. Деморалізувати цей рух. Нам масово зараз положили людей, які запросилися в люди, так? Вони зараз нічого не говорять. Це тролі. Вони просто висять у нас в друзях і нічого не роблять. Вони всі разом спрацюють тоді, коли буде на команда. І ми будемо втоплені в неймовірному гівенці інформаційно-психологічного хаосу, шумовіння, де голос кожного з нас на такому фоні, ну, практично буде не почутий. Фігура і фон щезнуть. Навпаки, вони почнуть домінувати фігурально, хаосом, дискримінацією, нерозберіхою. І вони лишать нас можливості бути, говорити, спілкуватися і особливо робити пропаганду на такому інформаційно-психологічному фоні. Тому маємо розуміти і бути готовими до того, що в один момент спрацюють ці тролі і в один момент спрацюють ці боти. Хоча певним чином боти вже працюють боти Тимошенко, і я скажу вам, що наймерзотніша вже починається програма передвиборча Юрія Тимошенко і інших також. От, це просто жах. Ми аналізуємо, послідковуємо ці речі, це просто жах. От. Тому маєте бути готовими до роботи ботів і до роботи всіх цих тролів, от, які зараз масово положені на наші терени. Друзі, отже, я хочу звернутися до вас і ще раз підкреслити. Ми є воїнами не тільки Української Народної Армії, яка має привести до влади того, хто по Конституції є носієм влади, український народ. І яка має так чи інакше з допомогою українського народу знищити кримінальну банду, яка зараз повністю завершує приватизацію української держави, і об'єднується фінансово і медійно, от, для того, щоб самим прийти до влади уже завершено, уже кінцево, і перестати мімікрувати перед українським народом, власне, тою її частиною, яка добробатівська, майданна і свідома. Вони просто всю цю знищують, а перед всім тими, а яка різниця, їм і мімікрувати не треба. Вони них навіть уваги звертати не будуть. Але вони масивно готують нас здавати Москві. Ми маємо розуміти, що ми зараз є учасниками інформаційно-психологічної війни і особливо інформаційно-психологічних диверсій. І ми маємо розуміти, що на теренах Ташбаївського руху зараз працюють інформаційно-психологічні диверсанти, які консультуються, інструктуються і організовуються відповідними підрозділами інформаційно-психологічної війни і спецслужб, особливо російської. Тому саме перше, що маємо ми розуміти, це те, що ніякого розчарування у Ташбаївському руху нема. Конгресмени – суперові найкращі українські люди. Ташбаєв створив одну із найсерйозніших програм і пропозицій в трансформації українського суспільства. Це толкова і хороша програма.
Українська народна армія розвивається і шириться, набуває свої сили, і скоро це стане потужна сила українського народу. Це є правда. Ми точно прослідковуємо, як з нами працюють, і ні в якому разі не допомагаємо ворогу, не вступаємо з ними в дискусії, так, і не допомагаємо їх переконувати всіх тих, хто іще дивиться, сумнівається, приглядається, так, до основної тези цих людців. Ще не встигло початися, як уже ми знаємо, що це є. Ми, такі люди, поїхали на конгрес. Ми так вірили. Ми так вірили. Але ми, вчора були розочаровані. Сьогодні були розочаровані. Завтра будемо розочаровані. І всім розкажемо, які тяжко ми розочаровані люди. То є організований спосіб не допустити нашої сили, друзі. Дякую вам.